У селі Мочола Берегівського району фірма ПБС, яка відома якісним ремонтом доріг, розпочала підготовчі роботи на ділянці обласного значення Берегово-Бадалово-Вари-Боржава. У населеному пункті вже з'явилася перша техніка, ремонтуватимуть за сучасними технологіями. Перед початком ремонту дорожня компанія ПБС спільно з фахівцями профільних дорожніх інститутів провела власні дослідження цього об'єкту та запропонувала підсилити основу дорожнього одягу. Ця найоптимальніша технологія ремонту дозволить у кілька разів збільшити термін експлуатації покриття. Будемо будувати в три черги. Першим етапом у нас йде підготовчі роботи – це очищення узбіч, планування узбіч. Далі йде бригада, яка займається вирізкою кущів, дерев для ліпшої видимості на дорозі і для того, щоб в подальшому наша техніка змогла виконувати роботи нормальними темпами. Дорожники кажуть, що відремонтують лише частину дороги, оскільки на всю нема коштів. У нас в планах поки що відремонтувати 2 кілометри дороги. При подальшому фінансуванні ми продовжимо роботи. Загальна протяжність дороги, на якій планується капітальний ремонт, понад 20 кілометрів. У селі Мочола не проводився ремонт дороги вже близько 30 років. Покриття вщент розбите і вкрите суцільними ямами. Місцеві вірять, що якість виконаних робіт фірмою ПБС буде на належному рівні і дорога служитиме роками.